Україні розробили чіткий план виходу з карантину. Відповідну інформацію на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Стратегія складається з 5 етапів, і її реалізацію можна буде розпочати вже 11 травня за умови сприятливої епідемічної ситуації. Плавний вихід розпочнеться за двох ключових умов. Перша. Протягом 10 днів відсоток виявлених захворювань не змінюється або залишається в межах 5%. Друга умова. Лікарні заповнені пацієнтами з ковід менше, ніж наполовину. На першому етапі можна буде відвідувати сквери, парки, зони відпочинку та прибережні зони. Крім цього, дозволять тренування у командних видах спорту. Також працюватимуть кав'ярні на виніс. Другий етап наступить тоді, коли протягом 10 днів поспіль відсоток захворілих буде зменшуватись. За таких умов планують відновити навчання в школах для випускних класів. Також дозволять роботу закладів громадського харчування лише на виніс. Крім цього, планують відкрити спортивні зали. Наступний етап запустять, якщо протягом 10 днів поспіль кількість людей, які одужали вдвічі, перевищить кількість нових випадків захворювання. У такому випадку в Україні скасують обмеження щодо дитячих та спортивних майданчиків, закладів освіти, міського транспорту та торгово-розважальних центрів без дитячих та розважальних зон. Відкриють театри та кінотеатри, також можна буде відвідувати заклади громадського харчування. Четвертий етап почнуть реалізовувати тоді, коли кількість нових випадків захворювання буде менше 5 на область. Відтак відновить роботу метрополітен та весь наземний транспорт, торгово-розважальні центри, спортзали, заклади культури та освіти. І завершальний етап наступить, коли в Україні фіксуватимуть лише поодинокі випадки захворювання. Тоді в Україні знімуть усі обмеження, окрім встановлених місцевою владою. До того ж, у Сумах міська влада вже теж планує розробити свій план виходу з карантину. Ми з вами повинні мати свій чіткий план для нашого міста. І я думаю, що ми його обов'язково протягом цього тижня повинні розробити і чітко підготувати рішення виконавчого комітету, щоб люди знали, яким чином треба поводитися уже після того, як будуть, як запрацюють магазини, як запрацюють підприємства, як ходити по вулиці, відповідні рамки для обробки одягу там і всього на вулицях повинні бути. Ну, це вже, друзі, інша історія.